Друзі, Smart School вітає вас у новому 2018 році. І незважаючи на зимові канікули, ми все-таки знайдемо країну справжніх талантів. Smart не про IT-технології, а про розумних та талановитих людей, які своїми руками роблять справжнє диво. Давайте подивимося, чим вражає Садгора. Найскладніше мистецтво – театральне, але ж яка краса! А я тут… Ноги не ходять, вони напевно примерзли! Гей, ви, помічники, розв'язуйте мене швидко! А що захотіла? Швидко ми не можемо! Нам кукольчики з надійного зробили! Мене звуть Анастасія, я навчаюсь в Чернівецькій школі номер 38, а також займаюся театральному гуртку «Натхнення». Мені там подобається, там весело і буває багато сюрпризів. Будемо втрьох спати. Не знаю, добре це чи погано. Хіба ми завжди живуть завтрість і туга? Вас вітає найкращий актор у Садгорі – Ілля. А знаєте чому? Тому що я ходжу на театральний гурток «Натхнення» БТДЮ 2 роки. Раджу і вам, працюйте над собою і розвивайте свій талант. Діджей, музику! Навіть дорослі мріють повернутися у дитинство. Smart School дарує вам ці відчуття.
вирішила. Так, потім. Маємо дочок, ідемо до дочок. Тебе дуже здорово. А в цьому гуртку займаються юні майстрині, такі як Юля. Юля, як довго ви займаєтеся в гуртку ткацтва? 2 місяці. І вже так багато навчилися? Так. А чому? Тому що мені тут дуже подобається. Галино Штефанівно, ви керівник гуртка «Оберіг». А розкажіть, чим займаєтеся у гуртку? Це гурток ткацтва. Не так давно він працює, 2 роки, але у нас є вже гарні досягнення. Дівчатка ткуть різні вироби по своєму бажанню. Це декоративно-ужиткові речі. Ми ткемо торбинки, ідемо теж на коляду і на свята. Зараз вивчаємо тему рушники, ткані і вишиті. Це такий атрибут, який дуже часто використовується у нашому житті і має дуже велике значення. Вчимося, і тому у нас сьогодні інтегроване спільне заняття, де є і вишивка, і ткацтво. Такий вид діяльності вимагає від юних майстринь посидючості та терпіння. А сучасні діти не дуже люблять довго робити якусь роботу. Як надихаєте та як допомагаєте їм? Все показати, пояснити. Так, це дуже такий складний вид мистецтва. Але у нас дуже багато розважальних вправ. Ми попрацюємо і відпочиваємо. І вправа мікрофон, і вправа подорож, і просто фізичні якісь хвилинки. Well, it's 1 for the money, 2 for the show, 3 to get ready, now go cat go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything, but lay off for my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. I'll do anything that you wanna do, but honey, lay off for my shoe, and don't you step on my blue suede shoe. Я зробила для своєї маленької сестрички. Thank you.
представники Великої ради БТДЮ. Сьогодні в нашому закладі проводиться волонтерський рух «Різдво без самотності». Наші гуртківці готують для воїнів АТО різні солодощі, подарунки, сувеніри, щоб на Різдво їм не було так самотньо. Ірина Миколаївна, однією із окрас Садгори є будинок творчості дітей та юнацтва. Чи не так? Звичайно. Мабуть, немає в Садгорі жодної дитини, яка б не чула про будинок творчості дітей та юнацтва. Адже наш заклад – це є єдиний комплексний позашкільний навчальний заклад Садгорі. А в яких напрямах художньої самодіяльності задіяні діти? Діти мають можливість розвивати свої творчі здібності засобами образотворчого, декоративно-ужиткового, театрального, хореографічного, вокального мистецтва, а також науково-технічної творчості. У позашкіллі працюють справжні ентузіасти. А скільки педагогів працює у вас? У нас працюють творчі, креативні 20 педагогів. Справжні фанати своєї справи, які розвивають 650 юних талантів Садгори. Чим живе будинок творчості сьогодні та які плани на майбутнє? Сьогодні ми, немов у вулику, працюємо у багатьох корпусах, а нашою мрією є великий, комплексний, гарний, світлий заклад. Thank you.
Будинок творчості у Садгорі. Саме тут натхненні педагоги розвивають юні таланти. Друзі, зустрінемося з вами вже наступного разу в новій програмі Smart School.